15 хвилин про війну на Донбасі, окупований Крим та ціну життя одного українського захисника. Президент Володимир Зеленський виступив з промовою у штаб-квартирі Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Він закликав присутніх лідерів країн об'єднати зусилля в боротьбі з агресором. Адже ніхто в світі не може почувати себе у безпеці, поки на українському сході люди гинуть від російських куль. Одну з них Володимир Зеленський продемонстрував під час свого виступу. Ту, якою російські найманці на Донбасі вбили соліста Паризької опери і українського добровольця Василя Сліпака. Отже, про другий день першого офіційного візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів. Далі наша Тетяна Сулій. 16 за Києвом. З трибуни Нью-Йоркської штаб-квартири Генасамблеї ООН зі своєю першою промовою виступає президент України Володимир Зеленський. Президент Володимир Зеленський. Відведені йому 15 хвилин українською говорить про окупований Крим і війну на українському Донбасі. Присутнім демонструє набій калібром 12,7 мм. Саме таким, каже, російські найманці вбили оперного співака Василя Сліпака, котрий захищав Україну на Східному фронті. Саме такими набоями ось уже 5 років вбивають українських військових. Їхнє життя, за словами президента, так само як і ця куля, коштують лише $10. Ось це коштує $10. І, на жаль, сьогодні на нашій планеті це і є вартість людського життя. 5 років триває війна на Донбасі. 5 років, як Росія анексувала в Україні півострів Крим. Понад 13 тисяч загиблих, 30 тисяч поранених, 1,5 мільйона людей змушені покинути свої домівки. Щороку ці цифри, жахливі цифри, звучать тут з однією лише поправкою. Маленькою. Щороку ці цифри зростають. Ніхто у світі не може почуватися у безпеці в той час, як Росія вбиває українців на Донбасі, заявив Володимир Зеленський. І тут, каже, вже замало простого занепокоєння від країн-членів ООН. Я розумію, всі присутні тут мають власний державний клопіт. І чужі проблеми не повинні хвилювати вас більше своїх власних. Я розумію, це життя. Але у сучасному світі, де ми з вами живемо, більше немає чужої війни. І фатальною може стати думка, що вас це все не стосується і ніколи не торкнеться. Бо саме так закладався фундамент для 2 світових війн. Аби повернути окуповані території і зупинити російську військову агресію на Сході, Україні знадобиться міжнародна підтримка. Про це Володимир Зеленський говорив і сьогодні з трибуни Генасамблеї ООН, і напередодні під час діалогу лідерів на саміті ООН. Я вірю, що разом з нашими міжнародними партнерами, політико-дипломатичним шляхом ми зможемо домогтись повернення наших територій, припинення війни та наприкінці панування миру. І це наша ціль номер 1. У Нью-Йорку Володимир Зеленський вже встиг зустрітися з італійським прем'єром Джузеппе Конте, представником НАТО Єнсом Столтенбергом та з канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель. Напередодні Володимир Зеленський у неформальній атмосфері теж поспілкувався зі своїм американським колегою Дональдом Трампом. Попереду у них ще одна зустріч, тепер вже офіційна. Тетяна Сулій, Заман, АТР.